наші чоловіки або отримали повістки, або на полігонах, хто в АТО, хто в полоні, сини наші готуються, невістки, медики. Також ми чекаємо, що підуть туди на схід, а ви тюрми боїтесь, то може краще вас одного посадити, але цих всіх людей врятувати, не думаєте про це? Ви можете руками не махати, бо воно по документах так. І ми говорили з Трубощуком, чи згідні вони, наприклад, на обмін частини будівлі, оскільки рішення про аукціон теж прийнято частини будівлі, вона не відчужується в цілому. Трубощук сказав, що я нічого не знаю, в мене є власники, доручення оригіналу в мене нема, воно у власників. Оце я написав листа про обмін, більше повноважень ніяких не маю. Тому вести переговори навіть з кимось про те, щоб хоч якимось чином з'ясувати вартість, кількість квадратних метрів, яка на сьогоднішній день є у власності житлобуда, немає з ким. Люди добрі, та хіба чесна людина стільки років буде ховатися, щоб не можна було її з'ясувати, хто вона така, той власник? Ми з'ясували. Якби це все було чесним способом, він би не ховався, і ви б нас не вводили в оману, ви, мабуть, самі його боїтесь. Це 10 років вже, 10 років. Це 25 років. А я тільки винуватила Свєту, що Свєта винувата, неправильно вона захищала. Це ви мене неправильно захищали. Вони оціми дешевенькими папірцями хочуть закрити ті всі дири і проблеми, які є в місцевих бюджетах на Україні. Просто зверніть увагу, подвійні стандарти. Не знаємо, що буде з тим з субсидіями. Навантаження зростає в рази. Дуже б не хотілося, щоб в рівному виникли якісь проблеми. Дуже прошу підтримати, бо будуть дуже великі проблеми. В першу чергу у мешканців, в другу чергу у нас. Дуже хочеться вийти з цієї ситуації, щоб в нас було все якась на найвищим образом. Тому прошу підтримати тих 10 чоловік, яких ще треба знайти, конкретно на субсидії посадити, щоб роз'яснення дати. У мене мама з освітою не може розібратися, тому треба всіх пояснити, всіх прийняти, всім допомогти, щоб не було в рівному проблем.